30 років тому, здавалося б, нездійснена мрія багатьох поколінь втілилася в життя. Україна стала вільною і незалежною. Здавна українці боронили свої права та свободи, і у цій боротьбі народилася і загартувалася єдина нація – щирих та сміливих людей, які проживають на прекрасній землі. До 30-річчя незалежності України перший подільський проїхався куточками нашої області, аби показати вам, як краяни святкують цю визначну дату в історії нашої держави. Відправною точкою стала Чемуровецька ОТГ. У тамтешньому парку відпочинку зібралося кілька сотень людей. Для гостей облаштували чимало святкових локацій. Медове застілля, келих дружби, громада запрошує на куліш, де усі старостинські округи представили свої набутки. Чемеровецька ОТГ відзначила День Незалежності. Нині громада – одна з найбільших в області. До її складу увійшло 46 населених пунктів. Аби кожен бажаючий міг долучитися до урочистостей, до святкових локацій організували довіз. У нас є 18 шкільних автобусів. Ми все віддали на підвезення наших колективів і сіл. Ми організували всі, ну і плюс до того всі приїжджають власними автомобілями. Ми організували, в середньому у нас кожне свято збирається до 10 тисяч. Старостинські округи презентували свої набутки, пригощали домашнім медом, випічкою та польовим кулішем. Представили виставку рукотворних робіт місцевих майстринь. Не забули й про найменших. Цілий день для них працювали розважальні атракціони. Настрій святковий, інтересно приїхати, подивитися, з дітками погуляти. Дуже гарно, дуже добре. Ми приїхали на батути, на все, подивилися на рукоділля, послухали музику і ще послухаємо концерт, пісні. Дуже все нам добре. Дуже приємно, що є ще такий праздник, що ми прожили 30 років в незалежній Україні. Правда, хотіло б все лучшого, так як ми пенсіонери, ми хотіли трошки кращого життя. Ну, як є, так є. Не обійшлося й без традиційних подарунків від народного депутата України Олександра Гереги. Святкова лотерея завжди збирає чимало людей, бажаючих випробувати вдачу. Тож головний подарунок – велосипед – дістався маленькій Поліні. Каже, емоції переповнюють. Я була дуже рада, я дуже хотіла цього велосипеда. Це буде твій перший велосипед? Ні, другий. Один в мене є, але він дуже маленький на мене. 30 років незалежності – лише початок. Україна – молода і квітуча держава, у якої ще все попереду. 30 років державі Україна. Чимирівці вітають, ми всі вітаємо. І, звісно, бажаємо нашій державі розвитку, блага, добра і процвітання. І головне – миру і здоров'я нашим громадянам. Святкування завершилося не менш емоційно. Своїм виступом тутешніх потішила зіркова гостя Міла Нітіч. Я бачу навколо усміхнені очі, країну гарнішу за сонце і воду. Чотири роки від дня свого створення відзначила Смотрицька ОТГ. Громада згуртувала навколо себе близько 6 тисяч жителів. А сам край згадується ще у давніх літописах та славиться гончарями. Чим дивували та частували на святі – дивіться за мить. Сірі лорди на металевих конях, смачні пляцки від народних господинь та виставка приватних колекцій із пам'ятними артефактами. Смотрич хизується своїми скарбами. Нас запросили розважити це свято, додати калориту байкерства, якогось такого молодіжного руху. Ну і ми з радістю відреагували. Маєте? Сьогодні ми пригощаємо паляниці з маком, пампушки з маком, наліснички з маком. Старіший експонат – це епоха доби бронзи, це початок скіфського кочування на наших територіях земель. Це називається кельтом, це такий топор. Усього до Смотрицької ОТГ входить 9 сіл, а місце відоме. Наш Смотрич називається Самперед Маленьким Смотрицьким. Перша азбука Смотрицького, на гончарями. Наше містечко – це воно йде від товарники, вони ніколи не працювали на землі, це вже потім, а це вони працювали, мали мультбурське право. І ми набагато старіші, ніж Кам'янець-Подільський. Під час урочистостей вшанували пам'ять і тих, хто загинув у російсько-українській війні. За сприяння громадської організації «За конкретні справи» керівниця фракції у Хмельницькій облраді Ульяна Ткаченко вручила подарункові сертифікати учасникам АТО. Подарунок дуже приємний. Сімейні точно будуть розтрати, як ні. То є найдорожче те, що в нас є. Хай вона процвітає, ця земля українська. Слава Україні!
Ну і яке ж свято без танців. На завершення гулянь усі гостей запросили на дискотеку та яскравий салют. Цими вихідними, як і в інших регіонах області, у Закупненській ОТГ святкували на повну. На площі перед будинком культури зібралися тутешні жителі, учасники творчих колективів та місцеві владці. Під час свята мешканцям урочисто презентували новозбудований сквер, щасливчики випробували свою вдачу у лотереї, а із сутінками завітала зіркова гостя. За гарною традицією – танцювальні виступи, смачна кухня та розваги для дітей. А от особливістю свята стало довгоочікуване відкриття скверу в адміністративному центрі громади. Створили зручну відпочинкову зону за сприяння народного депутата Олександра Гереги. І ми сьогодні не тільки як політики ведемо діалог, ми сьогодні ведемо діалог як інвестори. Як люди, які співпрацюють з жителями громади. Сьогодні нашим подарунком на свято це є бруківка на площі. Спеціально голова просив, ми це зробили від нашого підприємства. Схопити вдачу за хвоста спробували гості під час святкової лотереї, у числі яких і Дарина, їй пощастило найбільше. Головний приклад. Я думаю, ти знаєш, що тут робити, правда? На мене ще, але в мене є чуть-чуть менший. Де на ньому будеш їздити? Тут, кажи. Кругом. Не витягла щасливого квитка, проте теж із подарунком сьогодні і Олена. Моя племінниця от виграла, а в мене є студент, який цього року поступив, і нам дуже потрібен цей чайник для майбутнього студента. Загалом же до Закупненської ОТГ входить 14 сіл, а це 7,5 тисяч жителів. Громаду можна назвати молодою, адже існує вона лише майже рік. Тож є куди рости. А от перше свято такого масштабного рівня у Закупному завершилось виступом зіркової гості. Під барабанний стукіт і гучну музику два дні поспіль у Диражні святкували визначну дату – 590 років із першої писемної згадки. Про це місто знає кожен, хто хоча б раз їздив потягом, адже саме тут розташована 150-річна залізнична станція. Чим Диражня живе зараз, як про неї відгукуються люди, про святкування і перспективи – про це у нашому сюжеті. Мальовничі краєвиди – одна з перших залізничних станцій на Хмельниччині. Гарні врожаї, цікаві локації та талановиті і визначні уродженці. Саме так відгукуються про своє місто жителі Диражні. Багато є запільних об'єктів, більше 1,5 тисячі гектарів. Цікаві є рослини, тварини рідкісні. Є липники, в нас є таке святе місце, чиста криничка, туди славиться на всю область. Труючий край, гарно у нас. От кукуруза посіяна, соняшник, багато пшениці. У нас тут і залізна дорога, і взагалі дуже-дуже гарно. Ми би хотіли, щоб до нас приїжджали багато людей сюди і знайомилися з нашими краєвидами, історичними такими пам'ятниками. Місто, яке так люблять його мешканці, а їх тут проживає близько 11 тисяч, відсвяткувало ювілей – 590 років. Круга дата в місті, нас 590 років. Ми зробили цю святкування з двох днів. Перший день ми зібрали всіх відомих наших диражнянців, намагалися зібрати усіх відомих, які зараз там на певних високих посадах, але вони всі були чи трудилися, чи жили в нашому місті. Вчора ми провели їм концерт. А уже наступного дня гучне та смачне свято влаштували для усіх. Урочистості, нагородження, концерт, українські пісні, ярмарки та безліч ядок з сувенірами та смаколиками. На головну площу міста зійшлося чимало людей. Привітати їх з'їхалися і владці. Це класно, люди бачать один одного, люди бачать, що в інших районах відбувається, бачать Диражню, відкривають для себе заново, приїжджають гості. А ми радіємо, що маємо нагоду відсвяткувати. За легендами, колись Диражня була маленьким козацьким поселенням. Зараз же сучасне місто розвивається та розбудовується. На Диражнянщині сьогодні будуються дороги, сьогодні будуються лікарні, сьогодні приймальні відділення лікарень. І я думаю, що люди сьогодні бачать позитивні зміни.
Звісно, шлях до процвітання нелегкий і без підтримки тут не обійтися. Зокрема, допомагає краю і Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», які вже мають плани, як зробити громаду комфортнішою. Вона є велика, дуже велике сполучення між селами. Зараз ми подали бюджетні запити і надіємося, що восени сесія обласної ради підтримає нашу ініціативу, безпосередньо нашої команди, про будівництво, ремонт і будівництво автобусної станції в Деражні. Деражнянська громада, вона є перспективною, тому що, по-перше, вона має неабиякий ресурс, а земельний, друге – людський ресурс. І я думаю, що якраз оце поєднання цих речей, воно дасть той результат, який ми побачимо через декілька років. Тож завдяки спільним зусиллям, кажуть, за 10 років, а саме на 600-річчя, Деражня стане ще більш конкурентнішим, затишним та розвинутим краєм. А самі жителі зізнаються і зараз мають втіху від рідного куточка. Вітання ровесників Незалежності, частування традиційними стравами та марш ветеранів АТО та ООС. В Олешинському старостаті Хмельницької тергромади відбулися урочистості, присвячені 30-й річниці Незалежності України. Повернемося на свято просто зараз. Традиційно проводимо такі заходи до Дня державного прапору, до Дня Незалежності в місті Хмельницькому, а так як вже з недавнього часу ми вже маємо об'єднану територіальну громаду міста Хмельницьке і село Олешин так само входить тепер в нашу загальну громаду, ми проводимо ряд заходів і тут. Тож урочистості до Дня Незалежності в Олешинському старостаті розпочалися із маршу ветеранів АТО та ООС. Ми зібралися на це свято, щоб привітати своїх, моїх побратимів, всіх жінок, матерів, сестер, хлопців, які знаходяться на фронті, які в даний час виконують свій священний довг по захисту держави. У 30-ту річницю Незалежності важливо підтримувати тих, хто і нині захищає Україну, адже боротьба триває. Ми тільки тепер узнали, що таке воля України. Тільки тепер ми її здобуваємо. Ми відчули її гіркими слізьми і тяжкими втратами. Для нас воля – те, що сьогодні ми об'єднуємо діток, те, що нація об'єднується навколо себе. Кожен присутній у значення Незалежності вкладає власний сенс. Дуже зараз добре жити. Ну, якби були достойні зарплати, якби були ще пенсії нормальні. Ці 30 років вони переростуть в 300, в 3 тисячі років. От так я бачу. І ми переможемо. Бо ми єдині, ми вільні. У нас генетична база дуже висока. Процвітає Україна. Хлопці, внуки, наші діти радіють. От дякуємо, що є такі фестивалі, проводять. На завершення гостей свята частували смачною кашею та бульйоном. Котел на 120 кілограм бульйона і на 80 літрів каша гречана. Котли, два котли. Каша з м'ясом також, шкварками. Тож, на думку присутніх, свято вдалося на славу. Тридцятиріччя Незалежності України відзначили й у Городоцькій громаді. Святкова програма, патріотичні барви та посмішки місцевих. Яким було дійство, розповімо вам за мить. На головній площі городка у святковий день людно. Більшість мешканців у вишиванках. Багато локацій, святкова сцена, дитячі атракціони, спортивні покази юних спортсменів, виставка військового спорядження, картина-виставка городоцьких художників, смаколики та розважальна програма. Кожен із присутніх міг віднайти щось для себе. Розпочалося свято ходою з прапорами та українською атрибутикою в руках містян. Із вітальним словом до жителів звернулася голова громади Неоніла Андрійчук. Ми щодень робимо з вами велику і святу справу. Творимо нашу нову незалежну Україну. Відзнаки за вагомий внесок у розвиток громади вручили почесним її жителям. А після урочистості запальні концертні номери та пісні закликали усіх гостей свята до танцю. Раділи усі – від дорослих до малечі. І у кожного свої думки, що для них означає бути незалежним. День Незалежності – це для мене
Перш за все, любов до моєї країни. Я дуже пишаюся тим, що я українка, і найголовніше пишаюся тим, що я з Городоччини. Я дуже люблю своє місто, дуже люблю людей, які тут живуть, вони дуже привітні. І незалежність – це те, що має знаходитися в душі кожного громадянина України. Любов. Все життя був, як говориться, стрибився і боровся за незалежність. Дід, батьки, діди були репресовані свого часу, так що це для мене дорогий день. Перш за все, це моє особисте свято. Вважаю всіх свято всіх справжніх українців. Дійсно свято, а не просто так, як день вихідний якийсь, чи просто святковий, якийсь незрозумілий. Для мене це особливе свято, тому що, як вам сказати, і не тільки свято, а там трошки зі смутком у душі. Тому що багато побратимів мені довелося поховати, які залишились там, на Донбасі, захищаючи терени наші. Тобто, двояко. Як символ вільної України та вільного її народу, на десятках повітряних кульок жителі міста випустили у небо синьо-жовтий прапор. На кордоні двох областей – Хмельниччини та Тернопільщини – встановили синьо-жовтий рекорд України. Там розтягли державний стяг довжиною у 3 тисячі метрів та завширшки в 1 метр. Дивували також виконанням гімну за участі одночасно 300 дітей, під час якого небо засяяло сріблом. Як це було? Дивіться далі. На мості через річку Збруч зустрічаються делегації Хмельницької та Тернопільської областей, обмінюючись короваями. А далі розпочинається найцікавіше – стяг довжиною 3 кілометри по 1500 метрів на територію двох громад розтягується по периметру. Серед охочих тримати прапор і тутешні жителі, і представники влади. Усі з сертифікатами учасників встановлення рекорду України у руках. День незалежності, день прапора, день соборності – це ті моменти, це ті дати, які дійсно об'єднують наших людей, наш народ. У нас колись прадідусь відстоював і відвоював ще незалежність України ще в 40-х роках і був засуджений на 25 років. Того ми сьогодні тут, на цьому святі, і для нас це свято, це дуже має велике значення. Прапор є для нас сакральним, так, і святим. За нього не одне покоління віддавало своє життя, проливало кров, щоб ми сьогодні його могли підняти над нашими головами, над нашим небом. Ідея встановлення нового національного рекорду на цьому місці символічна до Дня прапора та Дня народження нашої країни виникла під час зустрічі представників двох регіонів у День Соборності. Та й локація обрана не випадково. Колись в давнину, ну так, років 100 тому, це був кордон між Австро-Угорщиною і Російською імперією. І українці жили розділені двома імперіями. А зараз це вже символізує єдність українського народу. Зафіксувати рекорд та оголосити результати акції приїхала представниця Книги рекордів України Світлана Левус. З нагоди святкування 30-ї річниці незалежності України було зафіксовано новий рекорд. А саме, презентовано найдовший прапор єдності українського народу у вигляді стрічки у кольорах державного прапору України. Окрім того, учасники дійства вшанували пам'ять командира УПА Романа Шухевича, а 300 дітлахів із Гуківської та Скалаподільської громад одночасно виконали гімн України. Символ свободи, гідності та єдності. Під синьо-жовтим прапором в Україні нині зустрічають іноземних гостей. Військовослужбовці складають присягу, за нього воюють наші герої. І його урочисто здіймають на Олімпійських іграх. 23 серпня – у день державного прапора над Хмельницьким замайорів найвищий в області стяг. На нього дивляться з багатоповерхівок, він зачаровує, якщо просто підняти голову, та кажуть, що його видно навіть за кілометри. Найвищий на Хмельниччині державний стяг за майорів на території дендропарку Поділля. Україні, ні, слава, ні, Бог.
підняти синьо-жовтого доручили сину Героя України, заступника командира 8-го окремого полку спецпризначення Романа Матвійця, який загинув на Сході 5 років тому. Дуже героїчний боєць, який надзвичайно героїчно загинув. І це от якраз те, коли ми говоримо про святині. Святині, я впевнений, повинні підіймати саме от діти таких героїв. Бо сьогодні синьо-жовтий підіймається в українських містах насамперед завдяки таким людям, як Роман Матвієць. Сам Іванко каже, пишається тим, що є сином Героя України. Я відчував радість і честь піднімати прапори в своєму місті Хмельницькій. У День державного прапора стяги одночасно підняли над усіма обласними центрами України. У Хмельницькому ж синьо-жовтий заввишки 5 метрів, а саме полотнище, яке розвіває вітер – 10 на 15 метрів. Стяг витримує, ми отримали на нього гарантії, так само отримана гарантія на саме полотно. Як ви знаєте, ну, полотно в будь-якому випадку час від часу потрібно міняти, замінювати. Якщо ми не будемо вішати наші прапори, то вороги будуть вішати свої. Тому хотілося б, щоб наш прапор було видно навіть з Москви. На церемонію прийшли більше сотні хмельничан. Люди спостерігали за підняттям величезного прапора навіть із вікон своїх будинків. Державний прапор – це наша гордість, це наша слава. І, звичайно, це обов'язково він має бути в кожному місті нашої держави. Це символ України, він дійсно повинен бути всюди. Він повинен бути не тільки в таких видних, людних місцях, він повинен бути в серці кожної людини, він повинен бути в кожній квартирі, в кожному будинку. Це дійсно наша незалежність, наша сила, наше майбутнє. Відтепер прапор майорітиме над містом щодня і видно його навіть вночі, адже флагшток підсвічується. Та найголовніше, аби синьо-жовтий символ свободи та єдності назавжди залишався у наших серцях. Відчути силу державного символу із землі та з неба. У рамках всеукраїнської акції «Україна разом» потужний дрон кілька разів підняв синьо-жовтий стяг над Хмельницьким. Подивитися на дійство зібралися десятки містян. Усе покажемо і вам. Кілька хвилин на підготовку, і над Хмельницьким за допомогою потужного дрона здіймається величезний державний прапор. Це рекордний розмір прапору, 12 на 18 метрів, загальна площа 216 метрів квадратних. І фактично це є частина світового рекорду, адже цей прапор піднімався вже в багатьох містах України. І символічно якраз дуже добре і класно, що саме в Хмельницькому, саме на День державного прапору. Синьо-жовтий стяг здіймали у різний час на 4 локаціях, щоб додати хмельничанам святкового настрою. Гігантський прапор уже облетів майже всю державу у рамках акції «Україна разом». Більшу частину України, від сходу до заходу, Чернівці, ну, від Чернівців до Авдіївки, і, виходить, від Харкова до Чонгара, тому... Гості свята вражені подією. Кажуть, від такого видовища залишаються лише приємні емоції. Нам дійсно дуже сподобалося. От взяла своїх малих, вони виховують маленьких патріотів, щоб вони подивилися, нам сподобалося. Це дійсно такі якісь емоції, ну, прям аж дух розпирає. Вражає, дійсно відчувається сама атмосфера, піднесена така, піднесена атмосфера. Люди раді цьому святу, і люди з задоволенням йдуть, знаєте, одягаються по-святковому. Дійсно визначне, дуже гарне, незвичайне для нашого міста і взагалі, напевно, для країни. Це не сказати словами, це дуже хвилююче і дуже вражаюче. Таким чином Хмельницький долучився до рекорду світового рівня та став останнім містом, де здійняли стяг. Ще однією святковою родзинкою у Хмельницькому став незвичний велопарад. Учасники дійства, одягнувшись у патріотичні кольори та вишиті сорочки, проїхали на двоколісних містом. Скільки хмельничан доєдналися до дійства – дивіться. До Дня державного прапора України у Хмельницькому відбувся незвичний велопарад. Ідея його зорганізувати виникла ще минулого року, однак через пандемію захід довелося скасувати. Тепер же, принагідно до 30-ї річниці незалежності, до велозаїзду вирішили додати родзинки. Учасники задяглися у вишиванки, а ровери прикрасили державною символікою.
Маршрут складає 7,5 кілометрів. Це вулиці Володимирська, Героїв Майдану, Кам'янецька, Заречанська, Старокостянтинівське шосе і Прибузька. І старт, і фініш у нас відбуватимуться тут, біля кінотеатру Шевченка. У заїзді взяли участь близько 300 містян. Всі вони різні за віком, статтю та інтересами та мають на меті одне – шанувати Україну та її символіку. От бачите, в мене посмішка? От такі самі в нас емоції. Ну це ж так нормально. Одів вишиванку, лісапет я люблю і поїхав. Сьогодні день прапора і ми вирішили з дитиною, в неї сьогодні день народження, так теж відсвяткувати. Окрім пересічних громадян, приїхались на двохколісному і представники різних структур міста. Піднесений дуже настрій, і навіть коли їдеш сюди, на тебе вже звертають уваги люди, і дійсно оце свято, цей дух такого святкового настрою вже відчувається. Учасники переконані, такий захід пробуджує не лише дух патріотизму, а й пропагує активний спосіб життя. Народжені в незалежній Україні у Хмельницькому створили картину-рекорд. Незвичайний подарунок батьківщині на ювілейний день народження малювали хмельничани від 1 до 30 років гуртом «Просто небо серед Майдану Незалежності». Долучилися до встановлення рекорду і наші журналісти. Молоді та активні, з пензликами у руках, долучилися до встановлення рекорду України у Хмельницькому. На головній площі міста розмістили ескіз картини, яку масово створювали самі містяни. Усі учасники – ті, хто народився в уже незалежній країні. Організувала об'єднання Хмельниччина без сиріт. Ми вперше провели таку ініціативу. Ми дуже хочемо звернути увагу нашої держави, кожної людини на важливість підтримки молодого покоління, дітей та молоді, тому що це майбутнє нашої держави. І цей рекорд – це фактично така якби місія об'єднати всіх і показати талант наших дітей на всю Україну. Аби встановити рекорд, необхідно було залучити більше тисячі учасників. Тож наша знімальна група теж доєдналася до створення полотна. Контури малюнку попередньо наніс художник. На полотні зображена сім'я – мама, тато, син, дочка. Усі вбрані в українські вишиванки на фоні жовтого поля, соняшників та блакитного неба. Дуже цікаво взяти участь в такому дійстві. Взагалі я люблю малювати, давно малюю, займаюся цим, тому мені це цікаво завжди. Мої емоції – то, що… Вона дуже велика і вона дуже красива має бути, коли її домалюють. А що ти відчуваєш, коли малюєш таку картину? Якусь легкість, яку не можна переказати словами. Відчуваю гордість, тому що я беру участь в такому заході, в гарному. От, і що для вас, власне, незалежність? Свобода, от, гідність, честь. Незалежність – це можливість країни, щоб зробити дітей щасливими. Ми в захваті. Це неймовірно просто. Це такі емоції причасності, приналежності. Аж руки тремтять від хвилювання. Приналежності до такого дійства, до такого шикарного витвору. Неймовірно просто. З Днем Незалежності, Україна! Отож, завдяки спільним зусиллям представниця Книги рекордів України фіксує досягнення. Учасників було набагато більше, ніж планувалося. По тим даним, які озвучувались, планувалось близько 900 учасників. На сьогоднішній день зафіксовано 1330 учасників рекорду. Картина зберігатиметься у стінах будинку рад, а організатори кажуть, це лише початок встановлення рекордів на Хмельниччині. «Ти у мене єдина». Сьогодні говоримо рідній Україні. Носіть гордо звання українець, пишайтеся і любіть її неповторно і незалежно. Зі святом!